Як шахрайка виманила 6 тисяч гривень у старенької, а рибалка незаконно наловив риби на суму понад 1000 гривень. Це програма «На гарячому». Я Тетяна Скиба. Про ці та інші кримінальні події говоримо вже сьогодні. Прокуратура завершила розслідування у смертельній дорожньо-транспортній пригоді поблизу Тернополя, у якій загинула людина. Нагадаємо, аварія сталася ще у грудні 2019 року. Тоді кермувальник автомобіля Volkswagen Passat на вулиці Миколонецькій збив 57-річну жінку, яка переходила дорогу на нерегульованому переході. Від отриманих травм вона загинула на місці події. На сьогодні місцевою прокуратурою вже скеровано обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо водія жителя Бучицького району до Тернопільського міськрайонного суду. У Тернополі 96-річна пенсіонерка стала жертвою шахрайки. Незнайомка видурила у жінки 6 тисяч гривень. Про такий інцидент у поліцію повідомила дочка тернополянки. Прийшла до бабусі, представилася працівником Совбезу, сказала, що діє урядова програма, яка обмінює гривні на євро, заволоділа 6 тисячами гривень та обміняла їх на сувенірні євро, після чого зникла з місця події. Потерпіла розповіла правоохоронцям, що поцупила у неї гроші жінка ромської національності. На зріст вона 1,60 м, 1,70 м, приблизно середнього віку, повної статури. Цього дня вона була одягнена у темний одяг. Наразі шахрайку розшукують. Відтак правоохоронці застерігають людей бути більш пильними та обачними. Якщо до вас приходять невідомі особи, представляються працівниками соціальних служб, вимагайте їхні службові посвідчення. В разі такої відмови телефонуйте на лінію 102. На Тернопільщині продовжують фіксувати випадки незаконного вилову риби. 8 порушень цими днями виявили державні інспектори Тернопільського рибоохоронного патруля. Зокрема, на річці Дністер, поблизу села Печорна Заліщицького району, двоє чоловіків рибалили забороненим методом багріння. А у Борщівському районі неподалік села Бережанка на річці Збруч перевищили дозволену кількість гачків на одного рибалку. На порушників склали адміністративні протоколи. Окрім цього, поблизу Борщова чоловік мав із собою ставну сітку. Завдяки їй йому вдалося спіймати близько 2 кілограмів риби. Сума збитків складає більше 1000 гривень. Злодія-гастролера з Одещини затримали правоохоронці у Тернополі. Про крадіжку у своїй квартирі повідомив у поліцію тернополянин. Чоловік розповів, що хтось заліз у приміщення, яке знаходиться на першому поверсі, та виніс звідти гроші та телефон. Суму збитків потерпілий оцінив у 5 тисяч гривень. Як згодом з'ясували оперативники, крадієм виявився 36-річний житель Одеської області. Затриманий раніше був судимий за майнові злочини. Крадієві вже оголосили підозру, наразі він перебуває під вартою. Такі кримінальні події на сьогодні. Кажу вам, бережіть себе і своїх рідних, і на все добре.